На Луганському напрямку у вечірній час епіцентром напруженості стала Світлодарська дуга. Тут ворог застосував артилерійські установки калібру 122 мм та неодноразово вів вогонь зі 120-мм мінометів по позиціях наших оборонців довкола Луганського. 10 122-мм артилерійських снарядів і близько двох десятків 120-мм мін розірвалися поряд з опорними пунктами неподалік Троїцького. У районі Кримського окупанти обстрілювали наших оборонців із мінометів різних калібрів та гранатометів, а біля Новгородського вели вогонь з 82-мм мінометів та легкого піхотного озброєння. На Донецькому напрямку за темної пори доби було відносно спокійно. Натомість вдень агресор понад годину вів вогонь з озброєння танка, гранатометів різних видів та великокалібрних кулеметів поблизу Пісків. Гранатомети та кулемети окупанти застосовували і на Приазов'ї біля Широкіного. Окрім того, минулої доби зафіксовано черговий факт присутності російського озброєння на Донбасі. Підрозділом протиповітряної оборони було збито безпілотний літальний апарат російського виробництва «Орлан-10». За останні півтора місяця це вже четвертий збитий безпілотник цього типу. Загалом минулої доби зафіксовано 17 прицільних обстрілів з боку окупантів. У результаті ворожих обстрілів один український захисник зазнав бойового травмування. Його доставлено до медичного закладу, де надано необхідну невідкладну допомогу. Стан здоров'я нашого захисника задовільний. Як повідомили в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України, агресор продовжує нарощування боєздатності своїх сил. З 5 до 11 лютого близько сотні офіцерів 8-ї армії Південного військового округу Збройних сил Російської Федерації залучилися до перевірки стану боєготовності та оцінки спроможностей формувань так званого 2-го армійського корпусу російсько-окупаційних військ до виконання завдань. Подібна перевірка так званого 1-го армійського корпусу окупантів триватиме з 10 по 20 лютого. Водночас російське окупаційне командування зобов'язало місцеві окупаційні адміністрації уточнити спроможності фейкових силових і правоохоронних органів на предмет виділення ними людей та озброєння для посилення так званих передових підрозділів. Окрім цього, прес-центр штабу антитерористичної операції повідомив про суттєву активізацію російсько-окупаційних сил в районах населених пунктів Дебальцеве, Алчевськ, Новоазовськ, Бойківське під наглядом російських кураторів. Противник застосовував проти сил антитерористичної операції, заборонені Мінськими угодами, міномети калібрів 120 та 82 мм. Нахабно порушуючи ключові домовленості вищевказаних угод, командування російсько-окупаційних військ продовжує нагнітати обстановку по обидва боки лінії зіткнення. Крім постійних провокацій проти сил антитерористичної операції і представників спеціальної моніторингової місії ОБСЄ, противник збільшує кількість воєнних злочинів проти людяності. З початку лютого бойовики російсько-окупаційних військ стали агресивніше поводитися з місцевими мешканцями і збільшили кількість провокаційних обстрілів населених пунктів, звинувачуючи в цьому сили антитерористичної операції. Внаслідок цих обстрілів руйнуються як приватні помешкання, так і інфраструктура Донбасу. Черговим цинічним актом обмеження прав і свобод громадян України, які перебувають на території тимчасово захоплених окремих районів Донецької та Луганської областей, стали заборона виїзду так званих державних службовців і збільшення заборонених зон навколо об'єктів, де противник переховує артилерійські системи та інше важке озброєння.